І я як прем'єр-міністр вимагаю, щоб державні компанії перестали бути політичними годувальницями різного роду політиків і політичних сил. Позиція уряду і політика уряду полягає в тому, що ми повинні повністю змінити менеджмент і систему управління цими компаніями. Нагадаю, кабінет міністрів прийняв рішення щодо початку відкритого і прозорого конкурсу на обрання керівників державних компаній. Вже шість керівників державних компаній призначені не політиками, а призначені незалежним номінаційним комітетом. Ще 12 керівників державних компаній зараз знаходяться в процесі призначення і проведення відповідного конкурсу. Одначе вважаю, що ми повинні призначити всіх 50 керівників найбільших державних компаній саме на прозорому незалежному конкурсі. Моя категорична позиція це відсутність політичного. Чи будь-якого іншого впливу на керівництво державних компаній. Мета керівника компанії це ефективність роботи підприємства, створення робочих місць, сплата податків та збільшення вартості державних активів. Для цього уряд запровадив ринкову систему оплати праці для працівників державних компаній. Чим ефективніше ти працюєш, тим більше ти отримуєш. Також ми зобов'язали всі державні компанії провести прозорий аудит. Поки що тільки шість компаній підписали відповідні рішення. Саме тому уряд зобов'язав всіх інших провести незалежний і публічний аудит діяльності своїх компаній. В чому основа збитковості державних компаній? Є певні економічні умови, які пов'язані з падінням цін на зовнішніх ринках і зовнішньою конюктурою. Але проблема лежить в іншій площині, частина державних компаній. Далі використовує різного роду посередників і прокладки в офшорних зонах, де залишаються сотні тисяч доларів, які повинні бути зараховані до державного бюджету у вигляді податків, які є частиною національного багатства країни і не можуть бути частиною багатства того чи іншого політичного класу, який намагається взяти під контроль державні підприємства. Саме тому мною було призначена комплексна ревізія. Всіх найбільших українських державних компаній. Вже зараз завершено перевірку 25 компаній, і матеріали ревізії доповідались Кабінету міністрів України. За результатами проведених ревізій, Кабінет міністрів передав всі необхідні матеріали до Національного антикорупційного бюро, органів прокуратури та правоохоронних органів з метою порушення відповідних кримінальних проваджень, частина з яких вже порушена і розслідується. Так, наприклад, урядом передано матеріали щодо зловживань в компанії Укргідроенерго, Укрспирт, «Центренерго», Державна продовольча зернова корпорація України, Об'єднана хімічна компанія та низки інших державних компаній, на яких виявлені факти зловживань.